громади. Це голос кожного, що має бути почутим. Підходь до відкритого мікрофона та зроби так, щоб кожен почув голос твоєї громади. Мені кажеться, потрібно, а от куди ж брати? Ви дивіться, навіть раніше, як було і більше підприємців, зараз маленькі підприємці позакривалися, бо немає що. І хто їх буде тепер, всі організації? Це так, якщо не дасть фермер, не дасть підприємець, то і в організації нічого не буде. Все кром скидаються і в школи, і... Ну, я, коротше, я не знаю. Звісно, повинна бути підтримка якась государства. Можна фінансувати, ну тільки треба, щоб контроль над тими деньгами був. А так би, звісно, може, общественні організації щось більше, лучше б зробили, як наша влада. Бо більше в общественних організаціях більш патріотичні люди, ніж наша влада. Я вважаю, така моя думка, що ті, хто... Якщо діти ось хворі, там, да, організації такі є, що збирають там волонтери їм на лікування, то, мабуть, таких, я думаю, що треба підтримувати. Звичайно, я думаю, що потрібне фінансування ось ветеранам війни, в нас їх залишилось дуже мало зараз, то в нас селищна рада ось сприяє тому, щоб там... Ну, проводить якісь там на День перемоги, наприклад, там збирає ветеранів, вручають їм там якісь подарунки. Ну, то я вважаю, що це потрібно. Можливо, і потрібно, тому що ветеранам в основному допомагають хто? Наші фермерські господарства. І то раз у рік згадують, коли день людей похилого віку. То, можливо, і потрібно щось від держави. Ну, волонтерський, я так, ось у нас у селі хлопчик захворів на лейкемію, лікується в Миколаєві, то його мама розповідає, що дуже багато допомагають ці волонтерські організації, дуже багато допомагають. Звичайно, було б краще, якби держава більше взяла на себе, більші функції, більші обов'язки за таких дітей. Навряд ли. Якщо це громадське об'єднання, значить громада збирається сама по собі, і вони повинні думати, що вони мають робити і за що жити. Це або спонсорська якась допомога, волонтерська, не знаю, ну тільки не бюджетна. Причому тут бюджет до громадських об'єднань. Громадське об'єднання – це на то вони громадські, щоб громада про них думала. Звісно, все треба держави, без держави ми ніхто. Як? Ми всі одна держава. Ми всі одна держава. Мені кажеться, звичайно, треба якісь програми, якісь ну, комплексний підхід. Думаю, що да, треба фінансувати, як, ну, хоча б не заважати. Можливо, видно і роботу, вони ж звітують про пророблену роботу, там теж можна оцінити, допустимо, любої організації, дати оцінку і роботі, і поступкам, і фінансуванню, і всьому, як були зібрані, тому що багато ще ж і мошенників коло цього волонтерських, і гроші йдуть. Неправильне русло, да? Тобто це якось треба дійсно це грамотно до цього питання підходити. Я согласна, їх можливе фінансування, але потім при більш ретельній перевірці.